Тернопільська лікарня швидкої допомоги отримала сьогодні надсучасний відеобронхоскоп. Відтепер медикам буде зручніше оглядати пацієнтів, адже прилад видає зображення на екран високої роздільної здатності. Більше того, так сконструйований, що має великий кут огляду. Кут дуже високий, повороту 180 градусів. Кінчик скошений, тобто він атравматичний, не буде травмувати при проходженні слизову, трахеї і бронхів. Бронхоскопи цієї лінійки відносяться до останньої, найсучаснішої модифікації бронхоскопів цієї компанії. Придбали відеобронхоскоп за кошти міського бюджету і частково благодійників. Ціна обладнання – понад 2 мільйони гривень. Станом на даний час вже понад 40 мільйонів гривень – це кошти, які в цьому році ми використали з бюджету міста для підтримки медичних закладів, для придбання обладнання. З них понад 15 мільйонів – це кошти, які пішли на додаткове преміювання заробітну плату медичних працівників, понад 7 мільйонів гривень – це кошти, які пішли на придбання предметів захисту, масок і інші поточні видатки. І вже близько 19 мільйонів гривень – це кошти, які пішли на придбання медичного обладнання, в тому числі лікарні швидкої допомоги, інші медичні заклади нашої області. Медики зауважують, бронхоскопія – це найкращий спосіб швидко та якісно обстежити дихальні шляхи пацієнта, встановити точний діагноз та взяти матеріали для досліджень. Тож зайвим такий прилад у лікарні точно не буде.